Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу в етері 5-го, 838-го добу російського вторгнення і нашої оборони. Відстежуємо і аналізуємо традиційно по понеділках з нашим колегою, журналістом і співзасновником громадської організації «Справа громад» Віталієм Гайдукевичем. Привіт, Віталію. Вечір добрий, Ян. Дякую за запрошення. Так сталося, що сьогодні одним із головних ньюзмейкерів дня став теж колишній наш колега, теж колись журналіст Мустафа Найєм. Він гучно сьогодні пішов із посади голови Держагентства із відновлення та розвитку інфраструктури. І не просто пішов, а буквально пояснив чому. Бо це чистий скандал, бо він звинуватив голову уряду, прем'єр-міністра в систематичному, власне, спротиві, систематичному перешкоджанні роботи агентства. І, власне, от в таких умовах він працювати не може, іде. Ну, ясно, що буде виконувати свої обов'язки, допоки це кадрове рішення не буде відповідним чином вирішене. Все це відбувається буквально напередодні конференції із відновлення, яка відбуватиметься у Берліні, де зберуть, я так розумію, люди, які можуть допомогти нам у відновленні, а говорити їм з української сторони поки що велике питання з ким. Бо ми не маємо ні міністра, ні тепер і от з профільного агентства теж маємо людину у статусі ВО. Як оцінюєш цю подію? Ну і зрештою такий дубль насправді відбувається, тому що мені згадалося, як буквально місяць тому до нас приїхала міністерка з відновлення Німеччини, приїхала в Україну, приїхала взагалі-то до свого колеги пана Кубракова, а пана Кубракова, поки вона їхала, звільнили. І от зараз десь подібна історія відбувається з тим, щоб люди, які повноважені були б взяти участь у цій конференції, дуже і дуже потрібній Україні, звільняються просто напередодні. Ну, тут, перш за все, у мене там питання до Мустафи. А попередні 8 місяців, про які він сказав, що йому заважали, чого він мовчав? Ну, от це теж у мене було питання. Цей люфт, він був виправданий, бо він це пояснює, що, мовляв, ну, не треба на паблік виносити, поки можна вирішити, от, власне, але не вдалося. Це доказ того, що все ж таки на кількох стільчиках посидіти не виходить. Все одно воно вилазить боком. І якби Найєм був якоюсь людиною там абсолютно недосвідченою, він колишній народний депутат. Він перед тим займався там медійними справами, там розслідування, резонансними там всякими історіями. Тобто він знає політику зсередини. Причому зсередини він її знає і як медійник, і як політик, і тепер вже як функціонер. І з огляду на це запитання, так що ж ти мовчав 8 місяців, воно говорить про те, що або ти намагався домовитися, або ти принципово посунув в далеку шухлядку таке слово, як принципи. Якщо тобі заважали робити, то ти ж розумієш, тобі заважають, значить ти не видаєш на гора результат. Відповідно, ти або будеш нести відповідальність за відсутність результату, або ти маєш сказати, я хочу дати результат, а мені заважає, наприклад, там на урядовому рівні, там прем'єр-міністр. Ми, до речі, зараз от бачили, зараз, напевно, ще побачимо, власне, сам папір, який став останньою краплею. Мустафу Найєма не пустили на цю конференцію розпорядженням, точніше, не погодженням прем'єра Шмигаля, який саме на ці дати вирішив призначити звіт від Мустафи Найєма. Ну, що було там раніше, там яйце чи курка, призначення конференції чи призначення аудиту, тут треба просто співставити, але тут виникає питання, ну окей, якщо ти за справу, за результат, а не за те, щоб, наприклад, там, припускаємо, там, ми підозрюємо Шмигаля, що він навмисно не пустив Мустафу на те, щоб він поїхав в Берлін, але сказав, я зараз тебе аудіюю всі твої там 8 місяців роботи. Ну, добре, якщо в тебе є чим крити, якщо ти розумієш, що ти готовий битися за правду, щоб показати країні, чому там результат мав бути от такий, а він став от такий, і хто в тому винен, ну, добре, давай розберемося публічно. Ну, тобто, дуель – значить дуель. Як там у Партоса? Я б'юся, тому що я б'юся. А коли воно виходить в площину емоційну, а не конструктивну, тоді у мене виникає питання. Це хтось хоче уникнути аудиту? Ну, можливо.
А якщо тобі нема чим крити на аудиті, повертаємося до початку, чому ти мовчав 8 місяців? Якщо ти бачив, куди воно все йде, а всім було видно, куди воно йде, а Мустафа, що виходить, ти імітував свою роботу, так значить ти своїми діями, своєю мовчанкою, своєю імітацією, ти також шкодив країні. Ну, тобто ви всі разом, але по-різному не приносили користь країні. І тут мені просто бракує інформації, так чому воно прийшло туди, куди воно прийшло? Якби ти був більш послідовніший і принциповіший, Мустафа, ну тоді ти б раніше почав би говорити, кричати, воно іде не туди. Давайте сядемо, давайте будемо. Або якщо ти бачиш, що там недоговіроздатні, ну так треба було раніше робити те, що ти зробив зараз. Напевно, важливіше питання в усьому цьому – це внутрішні от наші всі історії. В принципі, ми до них, напевно, психологічно готові, бо в кожному періоді часу їх вистачало. Але зараз момент істини для країни. І зараз дуже важлива підтримка наших партнерів і дуже важлива довіра наших партнерів до тих, хто, власне, тут ухвалює рішення в Україні і розпоряджається тією допомогою, яку надають нам уряди наших союзників. Що от з цією довірою, на твою думку, зараз відбувається? Я думаю, що ця довіра є доволі гібридна, оскільки наші партнери, вони чітко усвідомлюють, бо не дарма ж нам, скажімо так, виписують пул домашніх завдань, які ми маємо виконати заради того, щоб відбувався подальший прогрес в європейській, євроатлантичній інтеграції. Тобто там, попри всі зауваження стосовно адекватності реакцій світових демократій, ну, беремо таку цивілізаційний захід, що вони могли б діяти ефективніше, вони могли б діяти швидше, могли б. Попри все це, ну, вони все ж таки бачать, що відбувається у нас. І попри те, вони все одно допомагають. Тобто вони ділять потребу допомогти Україні як державі, і вони цілком розуміють там неефективність української влади, що там влада не дослухається до зауважень. Бо ми ж багато що не бачимо, як реагують безпосередні представники, можливо, і сам Зеленський, можливо, і Єрмак, там хто виходить на переговірні якісь закриті процеси, як вони реагують на зауваження, що там з тією ж самою там корупцією там треба боротися. Або там як вони відповідають на запитання, відповіді на ці запитання будуть для них, наприклад, незручні. Вони можуть там вихляти, але Захід це все бачить. І розставляє по поличках. І попри те, все одно збирається на профільну конференцію, щоб думати, як нам допомагати. Урядова делегація там, напевно, буде. І я думаю, що там за кількістю міністрів вона може бути доволі на високому рівні. Там уповноважений там прем'єр-міністра, там Свириденко, здається, там може там очолювати цю делегацію. Але питання в тому, що хто безпосередньо кінцево відповідальна ланка, хто імплементатор цих домовленостей, з ким будуть говорити ті люди, які там наважаться вкладати в Україну гроші, якщо ми говоримо про те, щоб вони були співучасниками нашого майбутнього успіху, цієї кінцевої ланки так безумовно нема. Ми розуміємо, що це великі гроші. Хотілося б, щоб суспільство почуло, чому цієї ланки нема. Питання в тому, що хто буде оперувати там, це не Кубраков, а хто буде оператор цих грошей. Бо запитання до якості витрачання як внутрішньоукраїнських грошей, так і зовнішніх грошей, які входять, вони є. І заміною Кубракова, там, що він там пішов, там когось призначить, ну, ці питання не знімаються. Питання не в прізвищах, питання в правилах гри. Бо я неодноразово казав, що прізвище у нас в Україні, у владі воно одне. І це прізвище Зеленський. Бо у нас немає Шмигаля як прем'єр-міністра, є прем'єр-міністр Зеленський. У нас немає Стефанчука як голови Верховної Ради, є голова Верховної Ради Зеленський. Це президентська команда. Вони про це говорили, навіть якщо це Зеленському не подобається. Вони про це говорили від самого початку. У нас моновлада. Наскільки вона вже вся вкрилася тріщинами, це вже питання десяте насправді. Але якщо ти заявив, що в тебе моновлада, якщо ти заявив, що країною керує 5-6 менеджерів, яким ти довіряєш, значить кінцевий бенефіціар успіхів і невдач є ти. Відповідно, якщо нема людини, яка безпосередньо підає за розподіл і правильне використання якісних західних грошей, то винен ти, а не там Кубраков, там, чи там Петро, Андрій і так далі.
На шпальтах видання The Times, от в цьому контексті, тому, що являє собою влада і її відповідальність нині, формально і юридично, українські високопосадовці занепокоєні тим, що президент Володимир Зеленський стає все більш залежним від голови Офісу президента Андрія Єрмака. Посилання в цьому матеріалі на високопосадовців і політиків, і дипломатів, і військовослужбовців, і людей, так чи інакше, з різних сфер, правоохоронців, які, звісно, не називають свої імена, або, принаймні, в матеріалі їх не називають, але, ну, матеріал, скажімо так, розгромний. Чому він з'явився зараз? Я так розумію, що він теж буде названий частиною російського спецоперації якоїсь інформаційної. І який він матиме наслідки? Ну, якщо і матеріал в Times буде названий російським ІПСО, це буде фактично визнання провини з боку тих людей, які так назвуть. Бо коли йде протікання інформації, а от те, що ти назвала, йде посилання на фігурантів владного кола без вказання їхніх імен. Це говорить про те, що Банкова і навколо банківські там поверхи там на Грушевського, вони інформаційно протікають. Тобто навіть учасники команди президента, які лишаються досі в пулі людей, які ухвалюють або реалізують рішення, вони жаліються на керманича своєї команди, але побоюючись там помсти, реакції, звільнення і так далі, якихось там санкцій з боку першої особи в країні, вони жаліються, вони нарікають, вони скаржаться. А це говорить про те, що там моноліту влади його насправді нема. І виходить, що реально тоді навіть не 5-6 менеджерів, а одна людина ухвалює рішення в країні. І прізвище цієї людини не Зеленський. А для наших партнерів тоді, для тих, з ким Україна веде там безпосередньо розмови стосовно там питань оборони, питань фінансування, це маячок про те, що ми лишаємося нецивілізованою країною. Це говорить про те, що люди, які там волею випадку опинилися в владних коридорах, вони не знають, що робити. Бо у нас, мало хто пам'ятає, у нас перед Єрмаком був Богдан. І він також намагався будувати, робити за Зеленського його роботу. Все повністю. Я в даному випадку вже, здається, посилався в ефірі на практику там раннього середньовіччя, коли в там у французьких королів були мажордоми. І король ніби є, і він ніби виконує свої функції, але мажордом, по суті, правив країну. І так було рівно до того моменту, коли повноваження мажордома були аж настільки великі, що всім стало очевидно, що король ніхто. І насправді керманичем держави є його мажордом. В цей момент королівська влада Франції, вона схопилася за голову, і ситуація дещо змінилася. Ну, тобто там королі повернули собі, там в силу там різних історичних обставин, їх реально перше, там, першу роль в країні. Але тоді був ризик того, що там всі розводили руками, так хто ж у нас тут главний. Так от, мені здається, що у багатьох зараз, навіть там всередині команди Зеленського, виникає питання, так хто ж у вас там головний? Так у нас хто керує країною, Володимир Олександрович чи його мажордом? І це дуже неприємний дзвіночок мав би бути для Зеленського, бо якщо там задача стоїть, що Єрмак буде громовідводом і людиною, яка буде там сорбувати на себе негатив, ну, окей, але це буде доводити те, що там Володимир Олександрович тоді нічого не вирішує в країні. Все вирішує той, хто бере на себе негатив. Він свідомо йде на цю роль, Єрмак я маю на увазі. Він закриває очі на те, що всі закидають, що у нас за Конституцією голова адміністрації, Офісу президента, він не може виконувати всі ці зустрічі, бути присутнім на всіх тих, в усіх тих процесах, де присутній Єрмак. Тобто він свідомо на це йде, гребе на себе негатив, але при тому розуміє, що він вирішує все, а президент там записує селфіки і там присутній на офіційних якихось заходах. Ну, але до певного моменту це може бути розпасовка ролей. Але потім, ця розпасовка ролей шкодить інституційності крісла президента.
І на певному моменті у всіх буде виникати питання, так у нас що виходить? Володимир Олександрович не може сам керувати, значить він, ну, такий собі президент на там схилі своєї там офіційної мирної каденції. І це йому не на користь. Ну, власне, коли на шпальтах міжнародного видання з'являється таке словосполучення, як президент залежний від свого оточення, то це, ну, очевидно, не дуже добре. Наскільки критично, ну, дійсно, покаже час. Якщо вже про критику. Київський міжнародний інститут соціології робив опитування наприкінці травня, багато тем, власне, в своєму опитуванні розкрив і видавав цю інформацію протягом попереднього тижня. І от сьогодні теж чергова порція, вона якраз стосується того, як українці на цьому етапі ставляться до доречності, необхідності чи неприпустимості критики щодо влади. Цифри наступні. 50% опитаних респондентів переконані, що допустима лише конструктивна критика, щоби не розхитувати ситуацію в країні. 31% опитаних вважає, що дорікати владі можна жорстко і безкомпромісно, бо тільки так можна уникнути можливих наступних помилок. 13% вважають, що не можна допускати жодної критики. От такі цифри. 50%, половина вважає, що критика має бути, вона має бути конструктивною, і вона має бути от балансом таким, щоб не розхитати, але водночас і не мовчати. Епоха не на часі, вже відходить в минуле. Та вона вже давно насправді відійшла. Я очевидні цифри. От очевидно, що критика має бути. Я не зовсім погоджуюся з формулюванням КМІСу. Воно, мені здається, воно є не зовсім коректним. Бо протиставляти конструктивну критику і безкомпромісну критику – це неправильно. Бо конструктивна критика – це якісна критика. І вона… Якісна конструктивна критика, вона має бути безкомпромісною. Це про одне й те саме запитання. Бо можна було б сказати там просто критика або там огульна критика. Ну, але тоді ця критика є неякісною, нефаховою і, як наслідок, недієвою. Тоді це популістична критика. І люди... Критиканство. Критиканство виходить. Так. І люди це побачать, і вони автоматично не будуть підтримувати таку критику, такий її формат. Спосіб передачі критики, він може бути більш емоційний, менш емоційний, більш там фаховий, там по-всякому, бо є різні інформаційні платформи критики, і на кожну платформу має бути свій там спосіб подачі. Ну, це вже така механіка наша там медійна. Але критика, вона апріорі має бути конструктивна, бо той, хто критикує, він має бути спроможний пояснити не просто «ти неправильно робиш», а «ти неправильно робиш тому, що, а робити ти маєш от так от». І це має бути безкомпромісно. Тому що якщо в тебе є компроміси, ні, ти неправильно робиш, але я на це закрию глаза, то камон, навіщо ти тоді відкриваєш рота критикувати? Тому в трактуванні КМІСу я вбачаю не зовсім коректність. Ну, можливо, це варіант був розрахований на тих, хто розуміє, що ось неправильно, але як правильно підказати не може. Ну, от ті і вибрали варіант. Але на загал тенденція... Це опитування її показало, що людям потрібна критика. Люди хочуть, щоб критика була, люди хочуть, щоб критика була різна, бо є люди, яким накипіло, і вони готові на безкомпромісність, але не всі люди, в силу того, що там не занурюються ось таку деталізацію термінів, не всі вони розрізняють, що таке там конструктивне, неконструктивне. Але для тих, хто критикує, надзвичайно важливо, щоб була довіра до критики, надзвичайно важливо бути аргументовним і надзвичайно важливо бути конструктивним, бо ти можеш критикувати крісло, прізвище, там гурт прізвищ, там фахове середовище, але ти критикуєш, і ти завжди маєш це пам'ятати, заради чого? Заради того, щоб державність як явище набула позитивних кейсів. Про державність. Сучасний етап державотворення України –
Це от така от наша наступна тема розмови. А точніше, це тема, яку обрали у військовому інституті Київського національного університету імені Шевченка, щоб поговорити із курсантами, і запросили із цього приводу народного депутата і, як його назвали в дописі, державного діяча Максима Бужанського. І далі от про те, як критика спрацювала, що називається, миттєво. Цей допис з'явився у Фейсбуці. На нього була буквально одразу величезна реакція в коментарях. Люди цензурно запитували, що? Нагадуючи, власне, бекграунд Максима Бужанського, який дуже і дуже послідовно, навіть під час повномасштабного вторгнення, боровся з українською мовою, аж до того, що принципово не хотів переходити в ефірах телеканалів з російською на українську. І це не тільки про мову. Там багато різних історій у Максима Бужанського було і його такої специфічної позиції. Але саме цю людину вирішили запросити для лекції про сучасний етап державотворення України. Що спонукало в якості спікера обрати саме таку людину з такою, ну, цікавою репутацією? Ну, завуальовано, якщо сказати, цікавою, специфічною. У мене три версії, чому так сталося, і жодна з цих версій не говорить на користь клепки керівників, нинішніх чинних керівників цього навчального закладу. Версія перша. Вони не розуміють, що таке державотворення, тобто є некомпетентними і, відповідно, не можуть адекватно організувати навчальний процес, тому що, якщо ви запрошуєте такого спікера, то ви не бельмеса коляди в тому, що треба навчати студентів. Тобто, ви є некомпетентні, і ви мусите скласти свої повноваження і вийти геть. Версія незручна і некомфортна для керівника цього ВВНЗ. Версія номер два. Вони розуміють, як має виглядати спікер по державотворенню, вони розуміють суть предмета, але їх нагнули з Банкової і сказали, ви маєте запросити цього спікера, і вони, а це військовий виш, і вони, умовно кажучи, по субординації не могли сперечатися, просто проковтнули це. І це також не на їхню користь, бо вони мали б докласти максимум зусиль, бо вони навчають офіцерів. Вони навчають тих людей, які потім мають формувати за своїми профільними напрямками там певні політики всередині там Збройних сил України. І версія номер три. Вони просто вважають, що та яка різниця, хто там буде спікером. Вони раніше запрошували стендаперів, здається, з Ліги сміху. Тобто там приходила якась дівчина, яка гуморить зі сцени, і такого спікера вони також запрошували. Можливо, там політика така, що в цьому форматі зустрічі з запрошеним гостем можна потеревеніти про все, що завгодно. І, зокрема, навіть з таким гостем, як Бужанський. Ну, я також був запрошений свого часу попереднім керівництвом цього вишу. Я розповідав про військову символіку, про те, як ми її розвивали, розбудовували. Зі мною були колеги і Олексій Руденко, і Василь Павлов. Ми там комплексно читали велику лекцію на дану тему. Тобто я, в принципі, розумію, що у них цей формат присутній заради того, щоб різні спікери приходили і говорили з аудиторією. Але це не той спікер, не на ту тему. І за наслідками повернусь до того, що я сказав. В жодному з трьох випадків прощення керівництву цього вишу нема. Тобто там має бути або догана заступника командира з морально-психологічного забезпечення, бо це його зальот. Або якщо це свідомо було благословлено керівником цього вишу, тоді має бути догана цьому керівникові. Так чи інакше, власне, цей допис дуже недовго пробув у мережі. Його довелося терміново видалити після шквалу, власне, критики, от тих запитань, та чому ж так, та що ж таке. А керівництво Київського національного університету імені Шевченка довелося відхрещуватись, сказати, що це їхнє автономне, і ми до цього не маємо жодного відношення. Напевно, що це був такий, знову ж таки, пробний шар, не помітять. Чи дійсно це кричуща некомпетентність в площині, коли ми говоримо про смисли, сенси, про державотворення? Це глобальні речі. Тут мають викладати ті люди з громадського середовища, з фахового середовища, з викладацького середовища, які володіють своїм предметом досконально, ювелірно, хірургічно, скальпельно. Там не може бути випадкових людей. А в даному випадку це не просто випадкова людина, а людина, яка транслює.
чує ворожі для України наративи протягом всієї своєї політичної кар'єри. Ця от миттєва критика, яка так миттєво спрацювала, вона чомусь навчить? Ні, не навчить. Я думаю, що будуть інші кейси, і це вимога до громадянського суспільства, щоб вони не мовчали і миттєво реагували. Тобто ми бачимо, що іншого способу отак от ткнути в калюшку, ну, як бачимо, нема. Дякую, дякую, Віталію. Як завжди, час минув дуже швидко, але ну важливі акценти дякую. Цього дня ми точно встигли обговорити. Віталій Гайдукевич, журналіст, співзасновник громадської організації «Справа громад», був з нами у марафоні «Незламна країна».